Чергові скандали у Верховній Раді. Зеленський змінює склад уряду. Що важливо, змінюється міністр оборони. Чи зміниться тактика українського протистояння загарбникам зі Сходу? Це дуже важливі теми цього тижня, які всі обговорюють. Ми вас вітаємо. Це проект «Говорить Великий Львів». І сьогодні ми починаємо в особливому форматі. Ми починаємо раніше, ніж зазвичай. І починаємо лише з одним, але дуже важливим гостем, з яким поспілкуємося сам на сам, для того, аби справді почути його думки. Після того традиційно о 19:15 стартує «Говорить Великий Львів» у форматі ток-шоу. Але поки інтерв'ю сам на сам. І ми раді вітати у нашій студії, хай і віртуально, колишнього лідера правого сектору, а нині командувача Української добровольчої армії, пана Дмитра Яроша. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Але зараз важлива ваша нова посада, а саме радник головнокомандувача Збройних сил України пана Валерія Залужного. І насправді мені здається, що це важливий крок для українського війська, коли доброволець, людина, яка працювала з добровольцями і стояла біля витоків, можна вас так назвати, добровольчого українського руху, ще тоді, коли не було війни на Сході, але була війна, можна сказати, всередині нашої держави, на Майдані, коли з'явився правий сектор, ви стали одним з перших, хто почав протистояти російській агресії. Адже ми розуміємо, що російська агресія, вона гібридна, вона є як військова, якщо говорити про схід нашої держави, чи про Крим, так інформаційна, а свого часу вона була гібридною всередині влади нашої держави, коли росіяни поставили, по суті, президента, який працював на їхню користь. І ось зараз ви стаєте радником головнокомандувача Збройних сил України. Перше запитання. Які ваші цілі і чому ви погодилися на цю офіційну посаду? Так, чесно говорячи, я не сподівався аж такого ажіотажу, який в нас всередині держави виник. І не тільки всередині нашої держави. Ви ж розумієте. Ну, там все зрозуміло, бо там імперський синдром, він вбиває логічне, критичне мислення, я маю на увазі ерефію. Тому це закономірно. А от в Україні щось забагато цьому, мені здається, приділяють уваги. На мій погляд, це закономірно, коли нова команда, яка прийшла до керівництва Збройними силами України, це головнокомандуюч генерал-лейтенант Залужний, це командувачі оперативних командувань, ну і так далі, командувач операції об'єднаних сил. Це все мої брати по зброї, з якими я з 14-го року плече в плече відстоював незалежність і територіальну цілісність держави, тому пропозиція стати радником була логічною, ну і моє сприйняття цієї пропозиції так само абсолютно логічне. Для мене зараз дуже важливо це включитися в роботу, по-перше, і по дуже конкретних напрямках. Ми з Главкомом попередньо, звичайно, вже їх обговорили, ці напрямки. Це в першу чергу у випадку широкомасштабної агресії Росії залучення добровольчого потенціалу людського ресурсу до Збройних сил України. Це робота з молоддю, в першу чергу, до призивного віку, тобто створення своєрідного молодіжного резерву для Збройних сил України. Це допомога в розгортанні територіальної оборони, руху опору. Тобто завдань справді багато. Я зараз працюю вже над певними концепціями. І за найближчим часом, я думаю, вже на наступному тижні запропоную головнокомандувачу свої ідеї вже в конкретній формі. Чи пов'язуєте ви свою появу на цій посаді також із тим, що вже ж не перший тиждень говорили про те, і сьогодні це стало реальністю, що є зміна міністра оборони України, ним став пан Резніков, про якого, знову ж таки, вже не перший тиждень говорили. Чи ви з ним якось комунікували і проговорювали свою діяльність вже, власне, в лавах Збройних сил України? У мене не було ніяких контактів, я не знайомий, на жаль, можливо, з паном Олексієм Резніковим, хоча я бачу, що він займає доволі патріотичну позицію в ТКГ і, будучи міністром реінтеграції, якихось таких зашкварів антиукраїнських, антидержавних по ньому не було. Я думаю, що ми познайомимося і буде можливість нам поспілкуватися, бо тут дуже важливо в плані оборони держави, підвищення її обороноздатності працювати командно. Це дуже важливо.
При тому, я от подивився, він вже оголошує про те, що кадрові зміни, які будуть в Міністерстві оборони, будуть узгоджуватися із головнокомандувачем генералом Залужним Валерієм, і це дуже правильно. Тобто людина налаштована, мені здається, на командну роботу. Ну там подивимося, як воно буде, що воно буде, бо не знаючи людини, дуже важко робити якісь конкретні висновки. Що ви можете сказати загалом про державну політику щодо збройного конфлікту, який в нас триває? Адже ми пам'ятаємо, що коли президент Зеленський прийшов, його багато хто критикував от за цю таку фразу, що для того, щоб припинити війну на Сході, треба просто перестати стріляти. І, ну, були, скажімо так, певні непорозуміння з тими самими добровольцями, і тоді, коли він їздив на передову, і в тому числі в нашій студії не раз представники добровольчих батальйонів говорили про те, що, ну, можливо, бракує якихось конкретних задач, бракує конкретної мотивації, що ми робимо і як ми далі розв'язуємо конфлікт. Зараз помінялася ситуація в владі загалом? Для мене головним маркером стало, власне, призначення на посаду головнокомандувача Залужного і тої команди, яку він привів з собою. Тобто це дуже позитивний процес. Хоча я прекрасно розумію, що тільки цього замало для того, щоб ситуацію кардинально виправити. Ми бачили в цьому році, які були заборгованості там по виплатах військовослужбовцям, як державне оборонне замовлення валилося практично і вже 2 роки підряд. І ми не бачимо, на превеликий жаль, того, що хочеться бачити. Тобто переозброєння армії сучасними зразками техніки та озброєння, ну і так далі. Тобто, щоб постійно йшла ініціатива від влади і побільше конкретних справ для армії, для збройних сил України. Ну, але можливо, з приходом нового міністра і налагодження нормальної командної роботи воно буде мінятися. А так, бачите, Зеленський, мені здається, проходить ту саму, в принципі, історію, що і попередні президенти. Ну, Януковича не був, безумовно, вже до уваги. Тобто, людина приходить не дуже великий патріот нашої держави, а в процесі керівництва державою він стає патріотом. І думаю, що він вже по великому рахунку переконався, що дивитися в очі Путіну не варто, бо там, окрім смерті нашої державності, нічого не побачиш. У нього то єдине прагнення – знищити Україну як державу. І з такими людьми вести переговори можна тільки з позиції сили, а не з позиції прохача, слабкого там і так далі, і так далі. Тому я би не радив йому знову там повторювати, принижуватись, так би мовити, принижувати Україну і починати якісь чергові переговори, які будуть ні про що. В контексті вашого призначення і останніх подій хочу запитатися. От нещодавно України Східної Європи завітав керівник американського війська. Вчора з'явилася інформація, що несподівано до Росії приїхав до Москви на зустріч з головою Ради національної безпеки та оборони Російської Федерації Патрушева приїхав керівник ЦРУ. Ну і того, що ви сказали у першій відповіді своїй, що ви будете працювати над тим, щоб наша держава була краще готова до широкомасштабної агресії. Як ви взагалі розцінюєте шанси і що, можливо, знаєте більше про наміри Московської Федерації щодо загострення? Ну, зараз, якщо аналізувати те, що відбувається на Східному фронті, то нового чогось і такого екстраординарного не відбувається. Ну, ми спостерігаємо переміщення техніки ворожої, бойових броньованих машин, танків, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. Все, цю інформацію підтверджує і ОБСЄ, в тому числі, як не дивно, бо ОБСЄ цікава така структура. Ну, але вони підтверджують це. Відповідно, ми бачимо, що там стрілецькі батальйони міняються на механізовані. Але у мене таке враження, що вони бояться якихось активних дій з нашого боку і, відповідно, роблять якісь зміни. Якщо говорити про периметр кордону, ну тут більш, звичайно, поінформоване те ж саме Головне управління розвідки Міністерства оборони. Вони говорять про те, що так,
пересування є. І американська інформація про ці всі речі, вона теж про це говорить. Але при тому всьому формування готових вже там ударних об'єднань, окрім тих, що вже присутні, 90 тисяч військ з Російської Федерації розташовано і так по кордони, то, в принципі, такої загрози зараз не спостерігається. Знову таки ж, якщо говорити про аналіз ситуації, наші розвідники говорять про те, що можливе якесь загострення на грудень-січень місяць, зимова, так би мовити, якась компанія. Наскільки це буде широкомасштабно, я зараз сказати не можу, не володію достатнім об'ємом інформації. Скажіть, будь ласка, а наскільки є ризикованим та лінія фронту, яка... Ну, начебто не існує чи невидима, але ми розуміємо, що Білорусь є в тісній комунікації з Московською Федерацією. І президент Лукашенко казав, ну, напряму натякав і Європі, і я так розумію, Україні, що якщо потрібно, якщо білоруси будуть відчувати загрози, то вони стануть таким єдиним, так би мовити, військовим кулаком разом з росіянами. Як ви гадаєте, наскільки звідти можна очікувати загрозу, наскільки Білорусія готова або допустити війська Російської Федерації на територію кордону з Україною, або сама підтримувати агресію? Ну, давайте почнемо з того, що Білорусь вже не є незалежною державою. Це просто такий організм, який долучений практично вже до Російської Федерації, до Російської імперії. Тому вони не проводять якоїсь самостійної зовнішньої політики. Якщо Путіну треба буде, звичайно, він заведе туди необхідний контингент і буде загрожувати або проводити якісь наступальні або відволікаючі дії з боку Білорусі, кордону, власне, білорусько-українського. Тобто ця загроза є абсолютно реальна, і наскільки я поінформований, Генеральний штаб її теж дуже серйозно розглядає і проводить необхідні заходи по нейтралізації таких загроз. Ну, тут нам, мені здається, треба враховувати ще один фактор. Це фактор білоруського народу. На самому ж ділі білоруси не одностайно за те, щоб їх окуповували, щоб вони позбулися незалежності, свободи. Ми бачили в минулому році масові акції. І зараз, мені здається, що білоруський спротив, він так хоч і затишший, але при тому всьому це така солома, яка може загорітися в будь-який момент. Треба відповідна детонація. І українській владі, українським спецслужбам треба активніше, мені здається, працювати саме в цьому напрямку. Тобто, якщо би росіяни хотіли скористатися тим, що зі сторони Росії вторгнутися в західноукраїнські області, або там на Чернігівщину, на Київ удар спрямувати, то відповідно треба використовувати всі засоби для того, щоб максимально ослабити цей наступ, відповідно розгортаючи там і партизанські рухи і так далі. Наші глядачі запитують також важливу річ, про яку, ну, справді мало ми говоримо. Загроза зі сторони моря. Український флот, зрозуміло, є не таким потужним, як у Російської Федерації, особливо після того, як росіяни анексували Крим. Що думаєте з цього приводу? Як там посилюватися? Певний час тому я мав зустріч і познайомився, зустріч з командувачем українського флоту. Це, на мій погляд, абсолютно адекватний адмірал, який має візію розгортання флоту. І, відповідно, незважаючи на те, що ми не можемо, на превеликий жаль, у зв'язку з тим, що дуже мало коштів виділяється на те, щоб розгортати наш флот, розбудовувати його. Але, знов-таки, існують сценарії, як маленькими силами можна стримувати ворога на морі. Ну, по-любому, ну, це інформація абсолютно в загальному доступі. Це ті ж самі «Нептуни» протикорабельні ракети. І дуже бажано, щоб якомога більше необхідна кількість дивізіонів цих ракетних систем була поставлена на озброєння України, бо це дуже хороший засіб стримувань. Тобто ми, навіть не маючи флоту, з берега можемо контролювати Чорноморський флот Російської Федерації і топити їхні кораблі в разі такої необхідності, в разі спроб проведення ними десантних операцій, бо ми маємо декілька десантно-небезпечних напрямків. Але тут, знов-таки ж, не так залежить це від армії, від Збройних сил, як від влади. Тобто влада має якомога швидше налагодити випуск цих ракет і постановку їх на озброєння Збройних сил України і Військово-морських сил України.
з 1 січня почне діяти закон про територіальну оборону. Власне, ви також у своїй першій відповіді говорили, що будете займатися цим питанням. Якщо можна, ваше бачення, якою має бути структура цієї територіальної оборони, особливо, от ми зараз знаходимося у Львові, здавалось би, далеко від лінії зіткнення, але те, що ми говоримо, Білорусь не є зараз суб'єктом, і, по суті, кордон Білорусі від Львівської області, від Львова не так далеко, це кілька сотень кілометрів, Волинь. Якою має бути територіальна оборона? Чи має вона відрізнятися умовно в Дніпрі чи в Маріуполі? І якою вона має бути у Львові та в Ужгороді? Як ви це бачите? Ну, це дуже добре, коли галичани відчувають безпосередню загрозу, то бідний той ворог, хто зв'язується з галичанами, волиняками, як показує історія, так би мовити. Сва це мобілізує, і слава Богу. Насправді, звичайно, що система територіальної оборони має бути єдиною і діяти в єдиному замислі, під єдиним командуванням. Звичайно, що в регіонах можлива якась своя специфіка, ну, наприклад, в тому ж самому Маріуполі, мабуть, не варто масово набирати людей, не перевіривши їх, чи вони не є прихильниками Російської Федерації і так далі. На західноукраїнських областях ризик такий значно менший, і там можна говорити про більш масовий рух територіальної оборони. Ви цікаву паралель провели, і про це, ну, насправді рідко хто говорить, що територіальна оборона і досвід української повстанської армії, адже ми розуміємо, що, якщо я не помиляюсь, до 50-х років, це вже коли Радянський Союз пройшов серйозний етап ставлення, ця країна перемогла у Другій світовій війні, але отут, на території Західної України, здолати УПА їм дуже довго не вдавалося, НКВДистам та різного роду силовикам країни, в якій багато хто жив ще там років 40 тому. Оця паралель цікава дуже. Як ви це бачите? Так, так. Ну, бачите, останній бій був в 1960 році на Бережанщині. Тобто, це стільки десятків років вести боротьбу на декілька фронтів і проти наймогутніших імперій світу, це про багато говорить чого. І, власне, ту мотивованість, яка була у наших попередників, які захищали зі зброєю в руках Україну, українські цінності, необхідно впроваджувати в територіальну оборону, та й взагалі в Збройні Сили, безумовно, же, для того, щоб мати мотивований особовий склад, який готовий і вбивати, і вмирати за свою батьківщину. Не раз ми чули в нашому ефірі, про це говорять і молоді представники націоналістичних рухів, що на їх погляд, враховуючи, що ситуація поки, на жаль, з війною не вирішується в кращий бік, дуже мало навіть от такої, знаєте, молодіжним сленгом говорячи, такої прокачки серед молоді цієї патріотичної бракує навіть на заході держави. Ми вже не говоримо там про схід. Це ж от важливо, щоб людина справді була патріотом і вірила в ту справу, яку вона робить. Ну, і зараз, власне, в цьому контексті обговорюється питання створення такої державницької військово-патріотичної організації для молоді під патронатом Збройних сил України, тобто, щоб налагодити нормальну співпрацю, використання полігонів і так далі. Але про це ми зможемо говорити трошки пізніше, власне, бо зараз над концепцією розгортання таких структур я і працюю. Ми, звісно ж, сподіваємося, що до цього не дійде, але мусимо бути готовими і до тих загроз, про які багато хто говорить, а зокрема широкомасштабної агресії Російської Федерації. Ваша позиція, ваша думка, що отримують росіяни у відповідь, якщо наважаться на таку агресію? Ну, як показав досвід вже 2014-2015 року, цей спротив буде масовим. І практично у всіх областях України. Ви пам'ятаєте, як тоді, в 2014 році, план Новоросії вони хотіли реалізувати, тобто Харків, так, Донецько-Луганську області, Запорізька, Дніпровська, Південні області України мали бути відірвані. І, власне, за рахунок того, що люди повстали проти цього, свідома українська частина і підтримана і тими ж самими російськомовними людьми там, і так далі, то, відповідно, нам вдалося зупинити агресію вже на тому етапі, не дати реалізувати план Новоросії. Я думаю, що і зараз нічого не змінилося, і, відповідно,
дуже багато людей візьмуть руки зброю, будуть захищати свою землю. Головне, щоб це виходило системно, щоб була відповідна, знову таки ж, мотивованість, дисципліна, чітке виконання наказів, і ми зможемо дати добряче по зубах агресору. Я не бачу можливості у росіян з тими проблемами, які вони мають в своїх збройних силах, бо про це мало хто говорить. Та ж сама дідівщина там і так далі, і так далі. Землятство. Не бачу можливості у росіян окупувати, тобто нанести поразку якимось там регулярним частинам за рахунок переваги, тотальної переваги в повітрі, тотальної переваги ракетної техніки. Вони можуть завдати нам великих втрат, але і для них подорож по Україні не буде такою легкою. Вони понесуть значні втрати, і я переконаний, що втратять вони дуже великий процент своїх військовослужбовців. Ми здатні захистити державу, але в одному випадку, якщо будемо спиратися не на там закордонні чинники, союзників, а власне на енергію внутрішню нашого українського народу, і на бажання людей захищати свою батьківщину. То от мобілізація, власне, у цього відпорної енергії всередині кожного українця є одним із завдань влади української, там і командування збройних сил, бо єдність фронту і тилу, то і є запорука перемоги. Скажіть, будь ласка, от ви важливі речі зараз сказали, що і про те говорять багато експертів, що одним з варіантів подальшої гібридного протистояння Російської Федерації проти України буде оце розхитування ситуації всередині держави. Адже, ну, ми розуміємо, що зараз от уже починають там вимикати світло, так? Є ризики цих відключень на постійній основі. Збільшаться платіжки за той самий газ, бо ну так стається у всій Європі, так? І що всередині будуть підбурювати іншими політичними силами. От багато експертів говорять, що от вже ну такі очевидні проросійські сили, вони відходять на другий план. Ну, всі ми розуміємо, там на кого працює опозиційна платформа «За життя», що, можливо, росіяни виберуть нових фаворитів і разом з ними будуть просто намагатися змінити політичну ситуацію в нашій державі на свою користь. Наскільки в цьому є ризики високі, і знову ж таки, різного роду дестабілізації всередині нашої держави? На мій погляд, звичайно, загрози такі існують, і тут дуже треба чітко розрізняти дві речі. Боротьбу за справедливість громадян України і ті ж самі акції протесту проти несправедливості, проти там якихось поганих дій влади, так умовних, так і так далі. А друга справа – це розгойдування ситуації. Тут тонка межа, але її треба відчувати. От подивіться на оці антивакцинаторські так звані акції. Я там не влажу в суперечки ці, там справа десята, але вже видно, що Росія, навіть по заявах самих цих антивакцинаторів, так вони виступають спасіба Пітеру, спасіба Москві, вже виявлені джерела фінансування з Росії і так далі. Тому відповідне розгойдування вже почалося, безумовно, але кажу, тут дуже чітко треба уявляти. Наприклад, відбуваються якісь репресивні дії влади, їх треба зупиняти. І наша влада має бути під контролем громадян України. І вони мають боятися громади України, української громади. Так? Але друга справа – це коли вільно віщають рупори російської пропаганди і далі, такі як телеканал «Наш», телеканал «Інтер», наприклад, так, коли там купа телеграм-каналів всіляких, ютуб-каналів, коли все одно діють п'ята колона в формі таких політико-фінансових угрупувань, типу ОПЗЖ там, і всяких інших зараз «Наш». Мураєв заклеїв всю Україну своїми тими бікбордами і так далі. Оце от реальна загроза, по якій Зеленський і спецслужби українські мали би реагувати негайно. Бо якщо наші хлопці кожен день 200-й, 300-й на війні і так далі, а ворог України сидить собі в Києві, там у Львові, в Дніпрі і так далі, і вільно собі віщає, це не в тинні ворота, як кажуть у нас на Сході, розумієте? Тут треба чітко розставити акценти. Є ворог, ворог має або сидіти в тюрмі, або бути там депортований з України, тобто не дати можливість п'ятій колонії розгойдувати ситуацію всередині держави. Це от найголовніше завдання влади та й всього українського народу. Ще одне важливе питання, яке би ми хотіли вам задати, і це в тому числі наші глядачі в соцмережах просять вам
передати це питання. От минулого тижня було використання безпілотника турецького, якого турки вже просили не називати Байрактара, щоб українські збройні сили придумали свою назву. І багато хто з аналітиків проводив паралелі з тим, як Азербайджан рішуче атакував вірменів та відвоював свої території. Хоча, коли почалась операція азербайджанського війська, багато хто переживав, чи вступляться росіяни, так? Коли Україна і наскільки Україна готова отак жорстко атакувати анклави, які зараз в нас створені на сході нашої держави? І чи на часі це? І які ризики, якщо так робити? На мій погляд, ви знаєте, мабуть, що я з 14-го року, в принципі, прихильник саме військового вирішення питань, бо питання окупованих територій сходу України, бо іншого я не бачу варіанту. Але зрозуміло, що втручання Росії розставляє свої акценти в цій ситуації. Якби нам, українським збройним силам, можна було схлеснутися в бою з цими російсько-терористичними першим армійським корпусом і другим, тобто які складаються із сепаратистів, колаборантів і відповідно там управлінська російська вертикаль, звичайно, ми б їх розгромили доволі швидко і вийшли би на державний кордон. Але Генеральний штаб командування Збройних сил України чудово усвідомлює, що так просто не буде. І тут паралель провести з Вірменією не дуже вдається. І Вірменія та декілька десятків років готувалась до цієї операції. Відповідно, забезпечувала свої війська, готувала особовий склад. І ще треба не забувати, що в цій боротьбі, я зараз не пам'ятаю точної цифри, але загинуло дуже багато, тисячі і тисячі азербайджанських воїнів. Чи готове наше суспільство прийняти такі втрати? Тобто на це теж треба зважати. Тому в цей час, от конкретно в цей час, з тою політичною ситуацією, геополітичною ситуацією, враховуючи можливість широкомасштабного вторгнення Російської Федерації і відрізання нашого ударного групування, яке знаходиться в зоні операції об'єднаних сил ударами з півдня і з півночі, я би цього не радив робити. Але готуватися до звільнення, використовувати далі ті ж самі ударні безпілотники у відповідь на вогонь ворога, інше наше озброєння, ми маємо абсолютне право і будемо це робити. І я знаю позицію головнокомандувача Збройних сил України. Він за те, щоб, якщо життя українських воїнів під загрозою, давати відповідь, як на фронті кажуть, ответку зі всіх стволів і так, як має бути. Ворог огризається, треба його примусити до миру, використовуючи всі фактори вогневого враження. На ваш погляд, якщо говорити про зовнішніх союзників нашої держави, хто зараз є готовими допомагати Україні у разі загострення? Тому що ми бачимо, що є поки що доволі дивні заяви з боку Німеччини з приводу використання того самого безпілотника. Але от хто зараз є першими союзниками нашої держави? Бачите, тут не по словах, а по справах треба ж дивитися, правильно? Ми бачимо, хто нам поставляє озброєння і боєприпаси, хто... це, звичайно, не безкорисно робиться, але при тому всьому. Хто на дипломатичній ниві світовій підтримує активно нас. В першу чергу, це, звичайно, Сполучені Штати і Велика Британія. І саме, як на мене, з ними треба було починати вести спільний переговорний процес. Тобто, з одного боку, Україна, Великобританія, Штати, з другого боку, Москва. Бо французька і німецька політика, вони доволі проросійськими завжди були. І ми маємо партнерів, але ці ж партнери вставляють нам ніж в спину, запускаючи «Північний потік-2» і отримуючи при цьому вже газову війну у себе в Європі. Так? І так далі. Зрозуміло, що нашими союзниками є, по об'єктивних причинах, це та ж сама Польща і країни Балтії, бо вони в першу чергу розуміють загрозу від російської імперської політики і їхньої експансії. Тому тут розрахунок мав би бути і на ці держави, і знов таки ж вони допомагають всім, чим можуть. По Польщі єдине, що, звичайно, хотілося, щоб вони не так активно використовували фактор польського шовінізму і ці от постійні антиукраїнські історичні заяви. Це не грає
для і не для Польщі добре, не для України. Це грає тільки на руку Кремлю. Тобто такі от речі треба враховувати. Тут Туреччина, безумовно, себе проявляє як окремий гравець. І ми бачимо знов таки ж по поставках зброї, по тій співпраці, яка розвивається, це нормальні речі. Ну, але треба пам'ятати один вислів: нема ж постійних друзів в світі, є постійні інтереси. Тому ця ситуація може мінятися в будь-який час, і Україна, як вже доросла держава, має на все зважати. То сьогодні вони союзники, завтра можуть бути не союзниками. Я пам'ятаю прекрасно, як в 2014 році ті ж самі Сполучені Штати дуже просили нас, щоб ми не воювали за Крим. І це теж факт. Скажіть, будь ласка, от ви згадали про Польщу, країни Балтії. Ну, є такий, є така версія, так? Можливо, є сенс цю версію активізовувати, створення такого певного союзу, який може називатися як міжмор'є, так, від Балтійського та до Чорного морів, де будуть країни Балтії, де буде Польща, де буде Україна. Можливо, так тут ще посилюватися, тому що, ну, це ті країни, які, з одного боку, так, в нас є певні незрозумілі тонкі моменти, де ми можемо посваритися з поляками, але і Польща, і країни Балтії, і Україна чудово розуміють, хто є найбільшим ворогом цих країн. Тобто на основі цього створювати, активізувати, пропонувати такий союз. Ви знаєте, ну, я знов таки ж про це багато говорю, я ж за переконаннями є українським націоналістом, і тому ці праці ще там 40-ві роки були доволі популярними в націоналістичному середовищі, так, про Балто-Чорноморський Союз. Відповідно, це, на мій погляд, би дуже сильно підсилило позиції всіх цих країн, які в перспективі могли би увійти в такий союз. В першу чергу в військовому плані, безумовно, але й в політичному, в геополітичному теж. Тобто це чинник, який би, власне, і був певною противагою для франко-німецького союзу, такого проросійського, власне. Ну, то треба об'єднуватись. Світ глобалізований, і це треба враховувати. І останнє запитання на сьогодні до вас. Скажіть, будь ласка, дуже часто українську теперішню владу звинувачують в тому, що є крок, який сприймається в медійній сфері, так, так би мовити, для піару, так? Але за ним немає більшого змісту, ніж просто крок для цього піару. Чи не переживаєте ви за те, що вас призначили? Українське суспільство, ви бачили, як це збурило, і це збурило в позитивному розумінні. Тобто, з точки зору сприйняття в Україні призначення Яроша радником головнокомандувача, я думаю, це точно заходить в плюс і неймовірно підгорає і у Росії від цього призначення. Чи не боїтеся ви, що, ну, скажімо так, вам десь зв'яжуть руки і не дадуть робити того, що ви хочете робити на своїй посаді? Ну, знаєте, мені зв'язати руки доволі важко буде, я ж людина вільна, так би мовити. Але при тому всьому, безумовно, що можуть бути всілякі. Я готовий до таких речей, бо, повірте нам, і при попередній владі було, ну, добровольцем, я маю на увазі, не так легко. І кожна втрата на фронті витягалась таким трудом, шого, і все таке інше. Тобто це закономірний процес. Зараз іде війна, і я хочу просто принести своїй державі максимальну користь, де я можу її найбільше принести, та і все. Тому не буде трагедії, якщо би раптом влада там мене прибрала з тої посади. Це ж самі розумієте. Врешті, це не є якась там керівна посада, це всього-навсього радник. Радник головнокомандувача Збройних сил України. Я просто переконаний, що свій досвід зможу Україні дати, так це мовити, для зміцнення обороноздатності, для того, щоб нарешті все ж таки в свій час Україна перемогла і звільнила окуповані території. Включно з Кримом, безумовно. А от, до речі, ще коротко, у 2014-2015 роках, коли вас так чи інакше намагалися затягнути в політику, ви казали, що політика – це не ваше загалом, так, і що вас безпосередньо цікавить прикладна військова справа, назвемо це так. Чи зараз ви готові продовжувати у разі там бойових дій їхати на фронт як бойовий офіцер? Ні, ну, та справа в тому, що я з фронту та нікуди і не дівався. У нас і зараз наші підрозділи і далі продовжують виконувати завдання на лінії зіткнення. Тому, та, і от тільки знову приїхав
позавчора. Тому все нормально. Звичайно, що я буду воювати, і тут іншого не може бути. І люди, які мені довіряють, вірять, мої комбати, мої командири окремих легкопіхотних загонів. У нас госпітальєр, він зараз працює, там окремий легкопіхотний загін Волинь, окрема тактична група браконьєри, снайперська група. Ця війна, вона буде ще довший час тривати, виглядає так, і в неї я нікуди не збираюся. А політика, я не виключаю від цього. Наприклад, якщо б була створена якась об'єднана державницька така команда хороша, патріотична, з конкретною програмою дій, я би долучився до її діяльності задоволення. Я до чого задав останнє запитання. Дякую вам за інтерв'ю. От, враховуючи, що ви далі продовжуєте, як я сказав, прикладну військову справу, я думаю, ніхто з наших глядачів не буде проти, що в якомусь майбутньому, яке має настати в звільненому Донецьку чи Луганську, знайдуть візитівку Яроша, де буде написано «Радник головнокомандувача Збройних сил України». Дякую вам за це інтерв'ю. Дмитро Ярош, засновник правого сектору, зараз радник головнокомандувача Збройних сил України, з нами був на прямому зв'язку, але це лише початок проєкту «Говорить Великий Львів». Буквально уже за мить до цієї студії ми запросимо Ірину Фаріон, Остапа Дроздова, Ганну Гопко, Володимира Гірняка, Миколу Голомшу, Івана Мирку, Тараса Ілейка, Віктора Гальчинського. По скайпу очікуємо Гео Лероса, Олексія Гончаренка, Мар'яну Безуглу, «Слуга народу», Євгенію Кравчук, «Слуг народу». Та будемо обговорювати в тому числі і зміни в українському уряді, останній скандал. Чому ми хочемо поспілкуватися з Гео Леросом? Ну, воюючій країні, незважаючи на будь-які емоції, показувати непристойні жести з трибуни Верховної Ради, от особливо враховуючи гібридну агресію Російської Федерації, можливо, це не найкращий варіант вияву свого ставлення до президента України, який все ж є першою персоною в нашій державі. Отже, залишайтеся з нами. Це проект «Говорить Великий Львів». Далі буде цікаво.